З 13-го року працюю в Чернігіводоканалі водієм, водій-слюсар. Рік поробив, в 14-му році призвали до лав. Рік пробув у першій танковій, потім повернувся, став до праці. Дмитровка, Орехов, Волноваха, доставка людей, грузів, все таке. На деякі речі став дивитися простіше, десь щось більше уваги почав приділяти дітям, дружині, батькам. Став цінувати життя. 23-го мені подзвонили з частини, сказали 25-го явитися у приготовності. 24-го встав, ще при гарному настрої, на роботу планував йти, поки не включив телевізор. Далі вже сумка, речі, воєнкомат. Найстрашніше – це дуже переживав за родину. Я живу біля 18-ї школи, у мене половина вулиці зруйнована, хатина частично, злегка, вікно таке. Ну і дуже переживав дружина, діти, батьки, поки вони не виїхали. Перше, що запам'яталось, ми коли приїхали по боєприпаси, тільки виїхали і нам сообщають, що розбомбили склад. І погибли молоді хлопці, срочники. Це, звісно, було дуже неприємно. Далі вже, коли пішла робота, робота якась не дуже звертаєш уваги. Десь відсидівся, заховався і далі працювати. Бо знаєш, що потрібно, і ніхто цього не зробить. Контролюємо територію, окапуємось потіху, будуємо оборонні споруди, ну і дивимося, щоб було порядок. Ми переможемо, Україна понад усе, і перемога буде за нами.